Півсотні лип висадили на студентській набережній в Ужгороді, аби продовжити липову алею – одну з родзинок міста. В цьому місці були чагарники, місцеві жителі знають. Це, мені здається, за довгий період вперше повичищали. Плануємо і надалі все вичищати, вирізати, якщо буде потрібно десь підсипати травичку, підсіяти. Ну, я думаю, в подальшому ще в нас одна зона появиться для відпочинку наших жителів міста Ужгорода, також гостей. Ми плануємо взагалі тут подалі покриття, пішохідну доріжку облаштувати з освітленням, ну і з відповідними лавицями. Розчистка, прибирання та озеленення набережної – ініціатива директора комунальної установи «Стадіон Авангард» Віктора Качура. Зініційовано продовження липової алеї, вона так декларується найдовшою в Європі, і для того, щоб вона дійсно відповідала, тому що в декого є сумніви стосовно того, постійно є на рахунок цього коментарі, то ми її дійсно продовжимо і зробимо найдовшою в Європі липовою алеєю. Наразі в зв'язку з військовими діями саджанців дійсно не вистачає, тому що саджанці всі привозилися із України, з Житомирщини, і тут ті всі саджанці, які були, ми всі викупили, і депутати зразу погодились на цю ініціативу і прийняли в цьому участь, тому що це історичний момент, якщо ми пам'ятаємо, це ще було за Чехословаччини, висаджувалось, яка була набережна, а на сьогоднішній день як вона виглядає. Тому всі хочуть бути десь частинкою історії. Після великодніх свят з вівторка роботу з розчистки набережної та висадки лип продовжать, запевнив Віктор Качур. Уже триває пошук саджанців, аби закупити їх вдосталь. Ідея продовжити цю набережну, щоб вона була більш зручна, бо, скільки ви знаєте, в місті Ужгород він чим далі, тим більше зростає. І велика кількість людей зараз живе в тому районі, Компотному районі. І ідея виникла така, щоб зробити, продовжити ліпову алею. Це досить декілька разів піднімалося в депутатських колах. І наразі вирішили, що зараз це потрібно, треба робити. В рамках місячника благоустрою долучилися наші депутати, проявили ініціативу за особисті кошти закупити липи для того, щоб ми могли продовжити липову алею набережної міста Ужгород. На сьогоднішній день ще долучились працівники виконкому в рамках місячника благоустрою. Вони прибирають парк Ротарі, підзамковий парк. Ну, продовжуємо. І час знайшли, і кошти. До реалізації ідеї долучився увесь депутатський корпус. Фактично вона має до сьогоднішнього дня 200 довжину, фактично найдовша липова алея у Європі, а сьогодні ми її продовжимо. І в наших планах я її продовжити до транспортного моста, де продовжені вулиці Баб'яка. І це дійсно вже буде таке, якби завершена ділянка висаджених лип в нашому місті. А цікава, звичайно, ідея, тому що я вважаю, що ми озеленюємо наше місто, ми його проводимо в порядок, і це ще наш такий вклад в покращення і благоустрою, і зовнішнього вигляду нашого міста. Тими силами продовжать висаджувати липи аж до транспортного мосту на вулиці Миколи Баб'яка, аби липова алея в Ужгороді була найдовшою в Європі.